Оцініть ситуацію. Якщо це безпечно, підійдіть до людини. Надішліть за допомогою. Зателефонуйте за номером 103 для екстреної допомоги. Допоможіть хворому лягти на спину, притримуючи його голову. Попросіть тримати обидва ока нерухомими. Дайте їм чисту пов'язку або тканину, щоб вони закріпилися на оці та обережно зафіксуйте на місці. Сховайтеся в безпечному місці до прибуття допомоги. Якщо немає допомоги, звертайтеся до найближчої лікарні лише тоді, коли це безпечно.